Нікополь – місто, в якому люди живуть під постійними обстрілами і бачать російських окупантів по той бік водосховища. Тут набережна не місце для прогулянок та відпочинку, а найнебезпечніша зона ураження. Похоже на шахету. Сейчас самолетик летит. Здравствуйте. Мы заховаемся. Ховайтеся, десь летить. Ну да, он летит. Жужжит где-то. Заходите, ребята, заходите все. Доброго дня. Проходьте. О, що такі реалії життя в місті. Нікополь. Ми наразі спустилися до укриття. Побачивши пошкоджені дроти, хлопці миттєво стають до роботи. Впоратись треба якомога швидше, адже в будь-який момент їх можуть атакувати дрони. От, власне, 5 хвилин не пройшло, як хлопці відновили електропостачання для абонентів. Швиденько ми бачимо, вони підіймають допоміжні засоби. І зараз будемо їхати на іншу адресу. Ну що, світло зробили? Да. Все є. Спасибо. Спасибо, діточки. Все, бережіть себе. Хлопці, спасибо. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. Все, слава Богу, діточки, все. Ідіть, а то дрон.